Так, ось наш відводок Buckfast з маткою штучного запліднення B21 через 2 місяці. От він набрав там 10-11 рамок силу пчели. Заливаю все мітком, печатка суха. Красиво все. Пчелки рыженькі. Молодцы. Вот еще одна рамочка. Там такая же картина. Даже сот оборвался трошки. Вот такие вот ребятки. Ну, пока что мне не подобается. Я з ними працюю без маски, вони на мене зовсім не звертають уваги. Працюють собі. Всі дуже спокійні. Звичайно, мені трошки незвично, я звик до вучківської карпатки. Чорна така матка, сіра бджола, срібляста, а тут такі риженькі пчілки. Ну, але кажуть, що стійкі до хвороб, їх спеціально виводили повністю стійкими. Медку хорошо принесли, от суха печатка. Сподіваюсь, що зимівля буде добра. Buckfast B21. Дуже миролюбні, спокійні бджоли. Тим, у кого поряд сусіди, рекомендую. Таких заводить, вони нікого не чіпають, тихенько собі літають, мідок збирають. Хороші, хороші пчолки.